У Чернівцях в учбово-методичному центрі культури Буковини підписали угоду про 28-й буковинські зустрічі. Історія фестивалю розпочинається з 1989 року. Він був започаткований нащадками буковинських мігрантів, що оселилися на півночі Польщі. А з 1999 року фестиваль проходить щорічно у Чернівцях. Він відображає фольклорні традиції нашого народу. Це дійсно за багато років ми вже стали однією великою родиною, ми часто спілкуємося, ми бережемо традиції. І я переконаний, що це одна з таких основних подій, буковинські зустрічі в культурному житті нашого міста, нашого краю. Цього року 28-ма едиція фестивалю розпочнеться в місті Ястрове, Польща, 21 червня. Потім 1-2 липня колективи завітають до музею під відкритим небом у Чернівці. Третім етапом будуть фольклорні презентації у місті Кимполунг, Молдовенеск, Румунія. Далі невеличке містечко Боньхат, Угорщина. І завершиться цьогорічний фестиваль «Буковинські зустрічі» 28 серпня в місті Дзержинюв, Польща. Тематикою фестивалю буде представлення буковинського народного весілля у варіантах різних народностей, зауважив директор міжнародного фольклорного фестивалю «Буковинські зустрічі» Збігнєв Ковальський. В кожній країні основною групою виступаючих будуть представники безпосередньо отієї місцевості, де фестиваль відбувається. Але в кожній частині будуть і гості з-за кордону, тобто і угорці, і румуни, і поляки. Українці будуть присутні у всіх чотирьох частинах фестивалю. І головним цьогорічному фестивалі буде представлення весільних традицій Буковини. Це буде представлення нашого народного весілля, але в варіантах різних народностей. Загалом на всіх 5 сценах країн-учасників фестивалю буде представлено від 120 до 140 колективів, які відродять українські традиції. За час існування буковинських зустрічей фестиваль постійно видозмінюється та урізноманітнюється, наголошують його учасники. Видозмінюється постійно в кращу сторону, тому що напрацьовує кожен колектив щось нове. Ну, але разом з тим все одно ми викопуємо з глибини наші такі традиції, якісь старовинні пісні, обряди, танці. Цьогоріч цей фестиваль вже буде приурочений до традицій саме весільних обрядів. Ми вже десь в пошуках і в планах, як ми це маємо зробити. В середньому в кожному колективі від 25 до 35 учасників. Отже, загалом у фестивалі візьмуть участь до 4000 людей, кажуть організатори буковинських зустрічей. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».